бабука приїхала. Ну, діти, я ж тобі кажу. Десятки свічок, м'які іграшки та квіти. На площі Івана Франка під стінами обласного драмтеатру жительки Маріуполя, яким вдалося врятуватися від російських окупантів, шанували пам'ять тих, хто загинув внаслідок авіаудару 16 березня 2022 року по драмтеатру Маріуполі, розповідає керівниця Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь» в Івано-Франківську Ольга Крохмальова. Чому саме такий напис? Тому що саме перед Маріупольським драмтеатром спеціально російською був напис «Діти» для того, щоб росіяни бачили, що тут переховуються саме цивільні, що там діти шукають свого захисту, але, на жаль, російського пілота це не зупинило. Відтепер це подвійний сенс. З одного боку, це діти, які безневинні душі, які загинули, а з іншого боку, це напис «Діти», бо багато хто досі ще не знає, що трапилось з їхніми близькими, бо ворог приховує свої сліди. Майже три тижні понад тисячу жінок, дітей, літніх людей та поруділь із місцевого пологового шукали прихистку у Маріупольському драмтеатрі після вторгнення російських окупантів в Україну, розповідає Ірина Шилашна, яка родом із Калуша, але майже 30 років прожила в Маріуполі. У місцевому драмтеатрі, пояснює жінка, в лютому 22-го не опинилася тому, що із родиною переховувалися вдома. Ми проживаємо в частному секторі, проживали в частному секторі за околицею трошки Маріуполя. І тому ми на той період переховувалися в себе в підвалі. Ми не пішли, у нас було підвал у нас невеликий, у нас було біля 13 чоловік. Ми особисто з сім'єю залишили місто 25 березня, виходили ми пішком. Велика кількість блокпостів, 27, на кожному блокпості огляд, на кожному блокпості. Ну, це дуже тяжко. Після авіаудару частина колективу Маріупольського драмтеатру релокувалась на Закарпаття, розповідає фахівчиня з культурних проєктів Центру «Я Маріуполь» Наталія Ольхова. Доля інших акторів та працівників закладу, каже жінка, склалася по-різному. Частина навіть загинула, ті, хто були в драмтеатрі, частина за кордоном. Частина, на жаль, співпрацює з тією владою, а ну, більшість, скажімо так, виїхала, і вони зараз працюють у Ужгороді. За словами Ольги Крохмальової, від будівлі Маріупольського драмтеатру залишилися лише фрагменти руїн. Окупантська влада підвальні приміщення театру залила бетоном, аби стерти докази вбивства мирних маріупольців. Інна Сендецька-Моньок, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.